Перед початком випуску раджу забрати всіх москалів від екрану вашого пристрою. Бажаю приємного перегляду. Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Андрій Луковніков, і тут я ділюсь з вами своїм досвідом, як малювати на iPad, а також допомагаю тату-майстрам своїми порадами. В своїй роботі як в тату, так і ілюстраціях я часто малюю квіти, але найбільш всього мені подобаються піони. І в цьому відео я покажу, як намалювати гарний піон, зробити суперкласну композицію, розповім свої фішечки та секрети. Бажаю гарного перегляду, пігнали! А для більш корисного перегляду я раджу тобі поставити лайк, подобаєчку, а після відео написати коментар. Для мене це буде дуже важливо. Дякую. Ну що ж, починаємо. А починаємо ми з побудови композиції. На початку робимо швидкий набросок, зосереджуємось на композиції, а не на деталях. Коли композиція більш-менш готова, починаю малювати елементи з середини. На цьому етапі я не концентруюсь на деталях. І в такий спосіб домальовую інші елементи. Наступний крок – це фінальний набросок, після якого буду промальовувати чистовий варіант. Добре, йдемо далі. Створюємо новий шар. Для Procreate підходимо, купуємо найкращі пензлі для художників та тату-майстрів. Підходимо. Я перепрошую, а в яку ціну ці пензлі? Та тату-майстрів. $10 коштує. Дуже класні пензлі. 10? $10? Вау! Круто, я беру. Добре, ось вам пензлі, будь ласочка. А ну, подивимося. Все, до побачення. Ого! Ну дійсно класні пензлі. Brushes for Procreate. Chacun autre for culpure. Взагалі піон складається з трьох основних частин. Перша зона – це серединка, друга зона – пелюстки наполовину відкриті, і третя зона з відкритими пелюстками. Так що коли будете малювати, тримайте цю схему в голові, вона дуже допомагає. Наступний крок – промальовка деталей. Цей етап займає найбільше часу. До речі, зараз я вам покажу, як будується пелюстка або листок. Намічаємо основний контур та показуємо, що вона закручується. А показати цей закрут можна тільки за допомогою ліній. Лінія має переходити з внутрішньої сторони на зовнішню. Ось вам приклад, як завертається пелюстка. Щоб краще це зрозуміти, можете спробувати такий спосіб. Ще покажу, як малювати серединку. Намічаємо центр. Намічаємо 5 крапок. Та малюємо 5 пелюсток. Але вони мають бути закриті, більш завернуті до середини. Домальовуємо решту пелюстків, але більш відкритих. Далі промальовуємо основний контур та допоміжними лініями показуємо, що пелюстки завернуті. Потім створюємо новий шар та більш чітко промальовуємо основні лінії тонким контуром. Це був як приклад, а тепер повертаємось до основного малюнку. Тепер я роблю чистовий варіант. Тонким контуром зазначаю всі важливі елементи. Створюємо новий шар та обмальовуємо квітку по контуру. І заливаємо кольором. Так само робимо з листям. Серединку квітки ми зробимо іншим кольором, світлішим. Далі створюємо новий шар та малюємо тіні по всій композиції. А також створюємо новий шар та малюємо світлі ділянки.
повертаюсь на шар з тінями та домальовую решту. Тепер додаємо колір на серединку та малюємо серцевинку. Колір на серединку та малюємо серцевинку. Такий віршик вийшов. Ще мені здається, можна додати пару пелюсток всередину, щоб не було таке чорне. Тонким контуром підкреслюємо серцевинку. Тепер все те саме, тільки на інших квітах. Робимо тіні. Потім створюємо новий шар, робимо світлі ділянки. І так само робимо з листям. Останні штришки. Щоб з'явився контраст, виділяємо світлі ділянки. А тепер робимо магію. Беремо жовтий колір, вибираємо опцію Color Dodge. І наша квітка горить. Ні, квітка світиться, а от москалі горять. Добре, а ще освітляємо темні пелюстки та зменшуємо насиченість шару. Ну, мені майже подобається, але можна додати ще пелюстки всередині. О, так же набагато краще. А ще накинути трошки бірюзових тіней, то це взагалі вогонь. 3, 2, 1. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за увагу. Напиши, будь ласка, свій коментар, а я з радістю відповім тобі. Слава Україні і до нових зустрічей. Пока.